Діалог про у Хмельницькому відбувся третій психологічний форум. Цьогоріч говорили про стосунки як одну із найважливіших частин людського життя. Стосунки наповнюють наше життя, стосунки створюють нас, в принципі, як людей, як особистості, в тих багатьох взаємодіях, як в сім'ї, так і в соціумі, так і в стосунках з собою. Тобто на протязі всього життя людина також пізнає себе і формує стосунки з собою. Пані Юлія за освітою педагог, викладає музичну психологію у профільному коледжі, каже, на форумі, бо хоче розібрати стосунками на роботі, вдома із самою собою, не переносити свої проблеми на інших і жити в повній гармонії. Перенесення стосунків і взаємодії в сім'ї, звісно, воно відгукується на внутрішньому стані, але треба розділяти, коли я мама, коли я дружина і коли я на роботі, там викладач, не знаю, юрист, немає значення хто. І, звісно, оце якраз такі тренінги дозволяють чітко поставити границі. Твої права закінчуються там, де починаються права іншого. Цей вислів, кажуть психологи, головний і основоположний у будь-яких стосунках. Адже усі вони базуються на повазі. Дуже важливо, щоб між людьми в першу чергу була повага. Повага до приватного життя, повага до того досвіду, який має людина, повага до тих, можливо, внутрішніх переживань, які має інша людина, і до своїх в тому самому числі. Розуміння тої межі, на якій треба зупинитись для того, щоб не пошкодити себе або не пошкодити іншого. Психологи радять, аби переосмислити проблему чи конфлікт та зрозуміти його причини, слухайте музику. Найдієвіші ліки від депресивних станів – світова класика. Останні дослідження показали, що найсприятливіше – це музика епохи бароко, це Вівальді. Думаю, всім відомий цикл «Пори року». От, слухайте задоволенням і подолаєте всі свої внутрішні хвороби і якісь депресивні стани. Оксана Чушкіна, Олександр Галянд. Головні новини Хмельниччини.